Вітаю. Виготовляю кормушку для бджіл. Вона найкраще підійде для стаціонарної пасіки. Брусок розмірів приблизно 8 на 8 см, товщиною 35 мм. Просверлив отвір на 30 на глибину 1,5 см, як корок у пластикової бутилки. Далі просверлив меншим сверлом, щоб була опора для корка залишилась. Меншим, щоб осталось дно. З цієї сторони просверлив отвір під таку металопластикову трубу. Так як кормушка розрахована на вулики на стаціонарі, вулику буде таким ж сверлом додатково сверлитися отвір під дану трубу. Допомогою саморізів буде прикручуватися до вулика. Сюди буде ставитися пластикова бутилка. Ось так. Пластикову бутилку краще брати із пепсі-коли або кока-коли. Там жорсткіший пластик. В корку сверляться отвори малого діаметру. Раніше я виготовляв таку кормушку. Економ-варіант з пластикової бутилки. Відрізав пластикову бутилку, брав металічну трубу на 30 діаметром і феном стравительним обогрівав, щоб стягнулося. Якраз виходить так, що бутилка стає. О, похоже, кормушки є в інтернеті. Вона мені здалась незручною, тому що займала льоток і непогано фіксувалася, могла повертатись чуть.